починаємо з гостя скайпом. Сьогодні в нас Олег Жданов, військовий експерт, полковник запасу Збройних сил України. Ми традиційно стартуємо у наших соцмережах, передусім у YouTube-каналі «Говорить Великий Львів», там йде вже ця трансляція. Ми вас просимо на наш YouTube-канал підписатися, а також ставити лайки цьому відео, це допоможе його поширювати трендами YouTube, і більша кількість людей зможе побачити цей ефір. Пане Олеже, слава Україні, добрий вечір, кажемо вам. І героям, якщо слава, розпочинати вечір. Якраз острова Зміїни, хотілося б почути вашу якраз оцінку того, що там відбулося, тому що сьогодні справді чули ми з Росії цю історію про їхній жест доброї волі, який вони вчинили, мовляв, покинувши цей острів, щоб звільнити територію морську для проходження і суден в тому числі. А що насправді там відбулося? Ну, насправді, у нас з'явилися можливості вогневими засобами дистанційно звільнити цей острів. І ми стали методично на протязі останнього тижня просто знищувати техніку і особовий склад, який перебував в російських військ, який перебував на цьому острові. Причому особливість знищення в цей раз була такою, що ми контролюємо морський простір на відстань до 300 кілометрів від нашого узбережжя. Тобто ж ніхто з суден забезпечення або кораблів Чорноморського флоту не міг підійти до цього острова і допомогти тому гарнізону, який там перебував. Тобто вони справді відійшли, але це ми змусили їх відійти. Ми їх відігнали, так було би правильніше сказати. Чому? Тому що за допомоги наших протикорабельних ракетних комплексів ми тримаємо Чорноморську флотилію Чорноморського флоту на відстані біля 300 кілометрів від нашого узбережжя. А скажіть, будь ласка, от якщо по цій російській брехні пропагандистській говорити, вони кажуть, мовляв, ми забралися з острова Зміїни для того, аби розблокувати українські порти і таким чином, щоб світ отримав зерно. Але ж всім було відомо, що на острові Зміїни знаходилися протиповітряної оборони. Яким чином і чи взагалі це може полегшити і розв'язати оцю кризу зернову, чи це знову ж таки зовсім поняття різні? Ну, не зовсім поняття різні, але воно тільки трошки може допомогти. Справа у тому, що у них там були і вогневі засоби, якими вони могли контролювати певну відстань від самого острова. Ну, це скоріш для оборони. Але те, що там були вуха і очі Чорноморського флоту, це 100%. Зараз у них немає такої можливості, але на сьогоднішній день острів не перестає перебувати під перехресним вогнем як з нашої сторони, так і з російської сторони. Тому сказати, що повністю знята небезпека з торгових шляхів, які проходять вздовж цього острова в Чорному морі, ну я би сьогодні не став. Олексій Данілов, секретар Ради нацбезпеки та оборони України. До речі, він буде також в нашому ефірі о 19:15. Кажемо усім глядачам, дочекайтеся. Відреагував на те, що сталося сьогодні на острові Зміїни. Я отак цитату точно не пам'ятаю, але, мовляв, натякнув, що по Севастополі ночувалися. І, зрештою, мені здається, ми з вами у нашій студії віртуально говорили про те, що якщо ставити нашу протикорабельну оборону, і вона може діяти на 300 кілометрів, по суті, якщо з Одещини, то вже Севастополь під ударом. Правильно ми розуміємо? Так, абсолютно вірно. І я думаю, що такий удар треба спланувати. Особливо в той час, коли судна і підводні човни Чорноморського флоту Росії завантажуються ракетами «Калібр». Тим більше, що вони завантажують ракети навіть на підводні човни, на відкритих пірсах і в надводному положенні. І тим більше, наскільки з Севастополя долинає інформація, що там забороняють користуватися пляжами і прибережною лінією, мовляв, санітарні умови не дозволяють, і там навіть місцеві мешканці починають якісь такі міні-пікети робити, мовляв, дайте нам до моря потрапити. Тобто там також вже готуються до цього. Я думаю, що там це санітарна зона або санітарні умови, це просто прикриття, інформаційне прикриття. А насправді, я так думаю, що підходи до Севастополя і сама Севастопольська бухта і узбережжя повністю все заміноване.
За винятком того, що Російська Федерація сама ставила мінні поля, і вони знають проходи для того, щоб заходити і виходити в Севастопольську бухту. Але я не сумніваюся, що там все заміноване і знаходиться під жорстким контролем з боку Чорноморського флоту. Ну так, десь завершуючи саме морську тематику сьогоднішньої нашої розмови, якщо узагальнити, ми ж всі розуміємо, що поки що, мабуть, найбільші успіхи в повномасштабному протистоянні Російської Федерації в Україні є саме у Чорному морі. Це і крейсер «Москва», це і нарешті прогнали з острову Зміїний. Це Україна, яка і до початку військових дій не визначалася якимось там надпотужними військово-морськими силами. Так, і ми пам'ятаємо, що в перші дні просто затоплювали кораблі для того, аби вони не потрапили до рук окупантів. Чи стало для вас особисто сюрпризом те, як успішно, здавалось би, не надто потужна в військовому плані морська держава Україна діє проти Російської Федерації, яка на кожному кроці кричить про свої потужні флоти, яких в неї є чимало, в тому числі і Чорноморський? Ну, ви знаєте, я б сформулював трошки по-іншому. Я би сказав так, країна, яка не має флоту, топить флот країни, яка там хизується другою армією в світі. І фактично ми дійсно, у нас, до речі, Чорне море виявилося найліпшим театром воєнних дій чи найліпшим напрямком, в тому сенсі, що ми, починаючи там з другого тижня, вже отримуємо переваги на морі. Згадайте перший есмінець, який був втоплений пошкоджений в районі Одеси за допомогою реактивної системи залпового вогню. Це вообще взагалі нонсенс, щоб з РСЗВ було ушкоджено есмінець таким чином, що він затонув. Решті-решт він відійшов, був пожар і він затонув. Так що держава без флоту розправляється на морі з другим флотом в світі, як кажуть росіяни, і має тут перевагу. Сподіваємося, вони це усвідомлюють теж. Повертаючись, пане Олеже, тепер сюди ближче до і західних територій, в тому числі, зокрема, це і північ, наші кордони з Білоруссю. Це те, що далі турбує і українців, в тому числі, якою буде ситуація з цих сторін, чи наважиться Білорусь на наступ повноцінний, так, на території України. І от останні повідомлення з Генштабу українського, що на Волинському та Поліському напрямках підрозділи Збройних сил Республіки Білорусь продовжують перебувати у прикордонних районах Брецької та Гомельської областей. Чи щось змінилося в цій історії? Чи є якісь дані про те, що вони, ну, просуваються якось до нас? Ні, даних таких немає, що вони просуваються, вони проводять ротацію, це дійсно так, але вони не формують ударне угруповання. І на сьогоднішній день оцей самопроголошений очільник Білорусі за прізвищем Лукашенка, він проводить паралельно два взаємовиключних мероприємства. По-перше, він готує армію до бойового застосування білоруську, проводить її розгортання, а з іншого боку він віддає боєприпаси і техніку довгострокового зберігання віддає Збройним силам Російської Федерації. Це два взаємовиключаючих міроприємства. В мене складається враження таке, що без наявності Збройних сил Російської Федерації на території Білорусі і без них навряд чи Білорусь вступить в цю війну. Ну, не то, що я не вірно, вона вступила в війну 24 лютого, але навряд чи білоруська армія наважиться перетнути наш кордон. Існує версія, що насправді для нешанованого нам президента Російської Федерації Путіна вступ Збройних сил Білорусі безпосередньо на територію України вигідний з усіх сторін. Тобто, якщо... А це мало дуже ймовірно. Білоруси досягнуть успіху. Ну, це для нього успіх зрозуміло, тому що він воює проти України. А якщо українці розіб'ють білоруську армію, то Лукашенко залишиться просто ні з чим, і Росія і так вже майже поглинула, а так просто нівелює будь-яку посаду у Білорусі того самого Лукашенка самопроголошеного. Як вважаєте, які можуть бути сценарії, якщо таки наважиться білоруська армія переступити кордон чи атакувати? Давайте так правильніше висловлюватися, атакувати кордон, так, з Україною. Переступити маємо, не дати їм. Дивіться, справа у тому, що, на мій погляд, що Путіну взагалі байдуже, що буде з білоруською армією.
Йому головне завдання, щоб вона атакувала наш кордон. Нехай вона там вб'ється на кордоні насмерть, йому все одно. Йому важливо, щоб вона атакувала наш кордон для того, щоб він думає, що вона відтягне частину сил, ну, хоча б принаймні зі східного напрямка, чи з харківського напрямка, чи з південного напрямка. Він хоче розтягнути Збройні Сили України на війну на два фронти. Тому йому дуже важливо, щоб Білорусь, ну, вкрай необхідно, щоб білоруська армія почала наступ на Україну. А доля її навряд чи цікавить. До речі, якщо білоруська армія героїчно загине в боротьбі зі Збройними Силами України, Путіну буде навіть вигідніше, тому що Лукашенка в такому сенсі дуже сильно послабшує і буде більш зговорчивим, більш піддатливим в тих вимогах, які йому висуває Путін. Давайте тоді рухатися на схід нашої держави, якщо можуть режисери, так, ми бачимо мапу. Північний схід, так. Давайте почнемо з Харківщини, тому що далі місто Харків, одне з ключових міст нашої держави, щодня там обстріли, і, на жаль, навіть же в інформаційному полі ми розуміємо, що, знаєте, ну якось всі вже звикли до обстрілів Харкова, до того, що там майже щодня є поранені, майже щодня є загиблі, і вже це навіть не викликає якогось такого шоку, що погано. Це з точки зору інформаційності маємо розуміти, що кожен день це величезні трагедії. Що потрібно зробити, аби нарешті Харків перестали обстрілювати і був такий період, коли майже до самого кордону на Харківщині Збройні Сили України відтіснили окупанта, далі вони дещо повернулися. От як, принаймні, забезпечити безпекою Харків? Ну, дивіться, тут дуже складне питання. Ну, що стосовно ракет, як повітря, земля, от Х-22, які ми обстрілюють і Україну, і Харків в тому числі, і ракети «Іскандер», якими теж обстрілюють з Білгородської області, то тут вихід можливий, от за пропозицією Сполучених Штатів, якщо вони нам нададуть комплекси протиракетної оборони близького радіусу дії, то да, тоді є ймовірність, що ми частково закриємо повітря і будемо захищати Харків від ракет. Але що стосується артилерії, особливо реактивної і ствольної артилерії, на жаль, сьогодні вже ствольна артилерія може обстрілювати Харків. Да, ми трохи посунулися в бік Харкова під натиском російських військ і трохи перейшли вглиб нашої країни. На жаль, так складаються обставини на фронті. Немає у нас сьогодні сил, щоб відтиснути російські війська до кордону, як це було ще 2 або 3 тижні тому. От. Тому від ракет, я сказав, протиракетний комплекс, який можуть надати Сполучені Штати, запропонували надати. От. А проти решти засобів, ну тут треба тільки вірити в Збройні Сили, коли в них з'явиться спроможність відсунути ворога знов до державного кордону. А станом от на цей тиждень, який напрямок для України залишається найбільш складним? Ну, найбільш складний напрямок – це Луганський напрямок. Я його об'єдную, але в нього включаю і напрямок на Слов'янськ, і напрямок на Лисичанськ, і напрямок на Бахмут. Оці три ключових міста, які сьогодні несуть саму велику небезпеку на лінії фронту для Збройних сил України. Якщо можна деталізувати саме ситуацію навколо Лисичанська, тому що після того, як наші Збройні Сили відступили в Сєвєродонецьку, знову ж таки з'являлися такі думки, що з одного боку Лисичанськ – це природня висота, так, і там оборону тримати легше. Але з іншого боку, оці кліші, яких чи кліщики манікюрні, яких Арестович називає, з обох боків все одно замикаються, і, можливо, не варто там до останнього битися за Лисичанськ. Як ви вважаєте? Ну, ситуація складається не на нашу користь, і вони дійсно, вони ж не штурмують місто Лисичанськ, в тому і проблема. Якщо вони в Сєвєродонецьку йшли на штурм міста, то тут вони беруть місто в оточення. Всі зусилля вони намагаються зосередити саме на оточенні міста.
А по самому місту вони ведуть вогонь зі всіх вогневих засобів, які в них тільки є, як артилерії, так і авіації. Вона постійно працює по Лисичанську. І вони намагаються обійти з південно-західної сторони місто. І фактично на сьогоднішній день траса Лисичанськ-Бахмут вже перерізана. І вони намагаються прорватися на Білогорівку. Це ту саму Білогорівку, де ми трощили їхні понтонні переправи. Сьогодні вони вже навіть не переправляються через Сіверський Донець. Вони виставили артилерію вздовж річки і намагаються обстрілювати на всю дальність досяжності, обстрілювати Лисичанськ. Там дійсно є загроза оточення. І я так розумію, що Генеральний штаб буде в найближчі часи буде приймати рішення щодо або поліпшення положення за рахунок контратак, або відведення основної частини військ із Лисичанська для того, щоб уникнути оточення. Пане Олеже, ті масовані обстріли цивільних об'єктів, які ми спостерігали цього тижня, на жаль, окрім того, що це війна, і ми розуміємо, що в будь-який день може прилетіти будь-куди, ніхто не захищений в нашій державі, але все ж, от, що це означає з боку Росії? Що вони хотіли цим сказати, показати? Тому що вірити в те, що це там випадково, хоча навіть і вони не кажуть, що це випадково. Там про Кременчук вони кажуть, що в супермаркеті зберігали зброю. Їхні абсурдні пояснення, напевно, що працюють для їхніх людей, але точно не сприймаються нормально в світі. Але все ж, що це було? Ну, я вам скажу, навіть такі псевдосоюзники Росії, от зараз у Путіна азіатське турне, і він сьогодні в Ашгабаді виправдовувався стосовно Кременчуга. Настільки вони нахабно це спланували, що навіть він заїкаючись, плутаючи слова, намагався виправдатися, що ніхто не стріляв там по цивільних об'єктах. От. Ну, я скажу так, що це більше схоже на помсту і істерику. Справа у тому, що Російська Федерація як на політичній арені, так і на театрі воєнних дій останнім часом не має суттєвих успіхів, не може нічим похизуватися і не може виконати навіть жодного політичного завдання, яке вони ставлять перед собою, проводячи цю операцію, розумієте? Тому вони, коли у них така тупікова ситуація, вони дістають засоби дистанційного впливу, а це ракети, і починають наносити нам масовані удари. А так як на фронті вони не допомагають, то вони гатять по цивільних об'єктах і по мирному населенню, на жаль. А я от щодо ракет ще хотів поцікавитися. В перші місяці війни дуже часто і ви в тому числі аналізували кількість оцих калібрів. І багато з експертів дійшли до думки, що все-таки в кінці травня от кількість калібрів більш новітніх ракет у Росії є доволі обмежена, вони ще є, але вони вже наближаються до такого певного недоторканого запасу, який має бути у випадку нападу на територію Росії, що не можна також виключати у даній ситуації з боку інших держав. А от ці Х-22 та Х-101, правильно, ці ракети більш старіші, які там з 50-х чи 60-х років минулого століття, їх наскільки багато ще є? От якщо вони, грубо кажучи, будуть з такою динамікою вистрілювати, як вони кілька днів тому, там по 50 ракет в день по Україні гатили, от наскільки вистачить? Ну, думаю, що якщо по 50 ракет в день, то ще на місяць безперервної стрільби вистачить. На жаль, на сьогоднішні запаси, я так розумію, ще радянські запаси обчислювалися тисячами одиниць. І якщо враховувати, навіть отакий самий грубий підрахунок, якщо там 5-6 видів номенклатури ракет і кожній по тисячі одиниць, то це десь 6 з гаком тисяч ракет може бути в арсеналі. Враховуючи те, що вже 2800 з лишнім вони випустили по території України, то ми навіть не дійшли до 50% ракетного запасу Російської Федерації, на жаль. Тому я і говорю, що тут головним чинником стає перемовний процес з нашими партнерами стосовно або самостійна закупівля терміново комплексів протиракетної оборони для того, щоб підвищити потужність нашої протиповітряної оборони і щодо збиття цих ракет.
або прийняття політичного рішення, що ми збиваємо всі літаки, які входять в зону дії нашої ППО. Ну, от, до речі, а які ризики? Грубо кажучи, наскільки я розумію, ці С-300 комплекси протиповітряної оборони могли спокійно збивати літаки, які над от Мозирем вставали 2 чи 3 дні тому, такі 2-3 залітали і обстрілювали українські міста. Чому? Ну, от який ризик? Ну, от вони збили літак на території Білорусі. Що це може означати в подальшому, у військовому розумінні? Дивіться, це політичне рішення. Ми не знаходимося в стані війни, а тим більше з Білорусією у нас навіть немає нерозірвані дипломатичні стосунки. І якщо ми нанесемо удар по території Білорусі або зб'ємо літак в її повітряному просторі, нас можуть звинуватити в агресивних діях і оголосити країну агресором. На сьогоднішній, на жаль, юридична сторона виглядає саме так. Хоча в дійсності ми з вами розуміємо, що йде війна, і Білорусь воює на боці Росії проти нас. От така от, на жаль, ситуація. Ну, грубо кажучи, я хочу вточнити хлопський розум. Тобто прирівнюється ціль білоруської армії на території Білорусі чи літак іншої армії, саме Російської Федерації, який залетів у повітряний простір території Білорусі. І це атака на Білорусь вважається за військовими мірками, правильно? Абсолютно все, вірно. За міжнародним правом це вважається акт воєнної агресії проти суверенної держави. А все-таки ми в цій історії захищаємося, тому що напали на нас і повномасштабний наступ також розгорнули по відношенню до нас. Пане Олеже, а чого можна чекати от найближчим часом? Можливо, липень, яким він буде? Чи будуть якісь переломні моменти, з чим вони можуть бути пов'язані? Які ваші прогнози? Ну, я так розумію, що липень місяць, ну, от поки Росія не видихнеться на сході України, то вона там ще буде намагатися проводити наступальні дії. А взагалі липень може пройти в позиційній війні, коли кожна із сторін буде наносити окремі атакуючі удари, але фронт мало буде рухатися і кожна із сторін буде намагатися якомога швидше накопичити резерви та відновити боєздатність своїх збройних сил. Що Росія, що Україна. На жаль, ми підійшли до такої ситуації. І тут надходження зброї для нас стає ключовим моментом. Тому що той, хто перший накопить необхідну кількість сил, той буде мати перевагу першим розпочати наступальні дії. А ми або ми контрнаступальні, або Росія наступальні. Но військова складова буде характеризуватися, я би сказав, розв'язанням політичної війни. Росія вже сьогодні намагається розв'язати війну проти нас на політичному поприщі. В плані просування всіляких мирних ініціатив, компромісів і решти, щоб сісти за стіл перемовин і буде намагатися застовбити оці досягнення, які є на сьогоднішній день. А от якщо до лінії фронту на сході, ви сказали, повернуться, де нас, вочевидь, може очікувати позиційна боротьба, ми бачимо просування плюс-мінус успішне, повільне, але такі просування російської армії на Луганщині, а ось на Донеччині лінія фронту взагалі не рухається. І, грубо кажучи, Збройні сили України знаходяться дуже близько до Донецька, до головного міста того регіону. Чому там не намагається нічого протидіяти? Росіяни можуть ефективно наступати лише в якомусь одному вузькому напрямку, чи, можливо, якийсь інший тактичний задум? Ну, знаєте, тоді я вам рекомендую подивитися на карту України і порахувати, скільки кілометрів кордону у нас з нашими недружніми державами. Справа у тому, що наші збройні сили дуже сильно розтягнуті. І у нас немає сили засобів на сьогоднішній день. Точніше, у нас є людський ресурс, у нас недостатньо озброєння, щоб сформувати наступальне угруповання і, як ви кажете, допустимо там Я вас перепрошую, я вточню. Я хотів запитати, чому навіть навпаки. Ми розуміємо, що ми зараз маємо розтягнуті збройні сили України, але росіяни намагаються активно наступати на Луганщині, натомість на Донеччині таких дій біля Донецька вони не застосовують. Нема сильних просто навіть. Ну, хто вам сказав, що не застосовують? Штурмові дії, обстріли артилерії не прекращаються навіть не на годину, в тому числі і на Донецькому напрямку. Там же вони гатять зі всіх видів артилерії. Ми зараз працюємо там, де можемо працювати. І у нас єдина можливість – це відпрацьовувати цілі в глибині до 50 кілометрів від лінії фронту з намаганням знищити, максимально знищити резерви
в тому числі і склади, для того, щоб послабити російські війська. Але кількість російських військ, і немає у нас чисельної переваги, немає вогневої переваги для того, щоб розвинути наступ хоча б на одному напрямку. Пане Олеже, чи можуть росіяни бити ще по цивільних об'єктах, продовжувати такі свої нахабні, терористичні, направду, дії? На жаль, думаю, що да. І якийсь певний час, поки там їхнє его не заспокоїться, я думаю, що така напруга буде існувати, і така загроза теж буде існувати. Цілком можливо, що вони ще спробують там декілька разів нанести такі групові ракетні удари. Може, не такої потужності, не такого обсягу, але все одно можуть. А далі це трошки піде на спад, тому що і активність бойових дій теж може піти на спад на лінії фронту від Харкова до Херсону. Ну і останнє запитання. Під час цього інтерв'ю ви не раз згадали про от ці комплекси вже протиракетної оборони, адже раніше на території України все ж було лише протиповітряна оборона. Оці НАСАМСи, це спільне виробництво Норвегії, якщо не помиляюся, та Сполучених Штатів Америки. Так. Скільки треба часу, щоб українські військові змогли опанувати цю зброю? Тобто, коли, грубо кажучи, від моменту, коли вона буде вже на території України, до моменту, коли вона запрацює, скільки потрібно часу? Ну, чи, можливо, будуть вчитися не на території України, це зрозуміло, можливо, десь в Німеччині, наприклад, будуть вчитися, але скільки потрібно військовим, щоб навчитися нею користуватися? Ну, я думаю, що тут небагато часу, тому що на сьогоднішній день хочу повідомити, що у нас радіолокаційні станції цього комплексу працюють майже з перших тижнів війни. Нам тоді надавала Норвегія в якості воєнної допомоги. Тому ми фактично наполовину цей комплекс освоїли. І для нас буде тільки пускова установка і обслуговування, наведення і заряджання. От. Тому часу буде небагато. І я скажу так, що на сьогоднішній день наші країни-партнери навчають наші Збройні Сили. У нас немає проблем в навчанні. Та це займає від одного тижня там до чотирьох тижнів. До речі, німці виявилися самими такими педантами, і вони не схотіли скорочувати програму навчання на гаубиці PHZ-2000. І чотири тижні навчали наших артилерістів застосування цих гаубиць. А справа у тому, головна проблема в тому, щоб домовитися з країною, яка володіє цією зброєю, на найбільш швидку передачу цієї зброї до лав Збройних сил України. А вже навчання, до трьох тижнів, чотирьох максимум.